першого етапу стихійної торговельної блокади основною вимогою було звільнення заручників. Ні один заложник не був передан нам. Було таке красиве гасло заради звільнення заручників. Ми маємо зіро. К сожалению, на первом этапе блокады добились легализации блокады, но не вернул Путин пленных. На сегодняшний день ні одного чоловіка не освободили. Задля чого тоді Семенченко анонсує другий етап блокади та силове захоплення Бурштинської ТЕС, одного з енергетичних гігантів країни? Мені діло нагадує щось схоже дуже на рейдерство. Хто саме стоїть за вбивчими для української економіки блокуваннями? Блокада не належить Поросюку, Семенченку, Соболєву чи іншому. Я не знаю, хто її фінансує. Можливо, її фінансує Садовий, Коломойський, може ще якийсь інший. Дядько, я не знаю. Туди приїжджав Саакашвілі. Шостого травня 2017 року так званий штаб блокади торгівлі скликав чергову прес-конференцію. Стиль підкреслено військовий. Позаду спікерів суворі бійці у чорному під кураторством депутата від самопомочі Семена Семенченка. Перед журналістами функціонери оголошують другий етап блокування українських територій і анонсують перешкоджання діяльності стратегічних режимних підприємств. Хоча деякі з них розташовані за тисячу кілометрів від зони АТО. Якщо треба буде, заблокуємо в тому місці, де ви навіть не чекаєте. Країна велика, точок бойових багато. Анатолій Віногродський, позивний ГАУ, підполковник у відставці з 1992 року на військовій пенсії. Випускник Калінінградського військово-морського училища «Росія». До служби в АТО працював фінансовим директором підприємства «Українське машинобудування». Командував батальйоном «Донбас» після обрання Семена Семенченка до парламенту. Широкому загалу Віногродський став відомим після гучного вбивства російського політичного емігранта Вороненкова і оприлюднення імені кілера Павла Паршова. Гродська-Семенченковский след в убийстве депутата Российской Федерации. Киллера Пашу Паршова призвали в батальон «Донбасс» Национальной гвардии Украины летом 2015-го. Настоящих патриотов подбирали и готовили легендарные вомбаты Семенченко Семен и Виногродский ГАУ. Я в шоке. Із допису в соцмережі В'ячеслава Власенка, нинішнього командира батальйону «Донбас». Є група радикалів, які на сьогоднішній момент виконують функції виключно такого ударного блоку. Є відповідна група олігархів, політиків, які наймають цих радикалів. Це вороги держави, чесне слово. Це моє таке, моя позиція, моє враження. Наразі Анатолій Віногродський вважається одним із головних організаторів блокади. Блокувальники сформулювали ключові вимоги другої блокади. Та чи стала дієвою перша? Чи досягли її таємні режисери цілей, гучно анонсованих перед медійниками у грудні 2016-го? Тоді група народних депутатів, здебільшого представників фракції «Самопоміч», спільно з 300 людей зі зброєю, просто на коліях залізничної магістралі Луганськ-Лисичанськ-Попасна на ділянці Гірське-Золоте встановили три дерев'яні їжаки. Було зупинено рух 12 поїздів, а це 700 вагонів. Також заблокували перегін станції Світланове-Шипилове Луганської області. 2 лютого перекриття організували поблизу Бахмута на Донеччині. Чи ми бачили Єгора Соболєва, приїжджаючого туди, народний депутат від «Самопомічі». Ми бачили Володимира Парасюка, мажоритарщика, у якого хороші відношення із «Самопомічю» і з Ігорем Коломойським. Ми бачили там постійно Семена Семенченка, народний депутат від «Самопомічі». Семен Семенченко, справжнє ім'я Гришин Костянтин Ігорович, народний депутат України, один із керівників партії «Об'єднання «Самопоміч». Вступив до Чорноморського училища імені Нахімова, але був відрахований з першого курсу. У 1996 році притягнений до кримінальної відповідальності за статтею 187 Кримінального кодексу України «Укриття злочину». Командував батальйоном «Донбас». До осені 2014 року ховав обличчя під балаклавою. Коли зняв її, широкої популярності набуло аматорське відео, на якому Костянтин Гришин прогулюється будівлею Донецької облдержадміністрації, захопленою бойовиками. Щодо Семенченка, це аферист чистої води. Ніякого там патріотизму і взагалі бути не може. Мій бойовий побратим Андрій Білецький виразився дуже чітко. Це лайно. От я його слова підтримую на 100%. Це справді лайно і ефірюга. Я б не сів нічого робити там на одному гектарі з Семеном Семенченком.
навіть приймати участь в блокаді. Тому що у нормальної людини ніколи не з'являється бажання мати справу з лайном. Наразі Семен Семенченко вважається одним із головних організаторів блокади. Він, крім блокування, нічим же ж не займається. Я його в залі Верховної Ради вже давно не бачила. Його робоче місце тут, в залі Верховної Ради. Його тут нема. Він блокує щось десь для когось за чимось. Ініціатори блокади невтомно повторювали, вона безстрокова і покликана визволити українських військовополонених і заразом фінансово тиснути на керівництво незаконних республік. Ми тут однозначно будемо стояти до тих пор, поки не будуть виконані наші умови. А головне умови – це освобождення воєнно-пленних. Але вже за кілька місяців самі ж організатори зізнались. На сьогоднішній день ні одного чоловіка не освободили. Отже, від початку блокаду на волю не вийшла жодна людина. Підтверджує сумну статистику і Юрій Тандіт, радник голови Служби безпеки України. Ні один заложник не був передан нам. Ми можемо констатувати, що на сьогоднішній день заложниками вважається 128 чоловік, які незаконно утримуються в Донецьку і Луганську. Фахово коментує складність ситуації віце-спікер Верховної Ради Ірина Геращенко. Саме вона у складі груп спеціалістів займається визволенням полонених. Було таке красиве гасло заради звільнення заручників. Ми маємо зіру. Не просто звільнення заручників, а от нехай вони би ще й сказали, чи вони допомогли хоч одній родині заручника. Конкретно чим? Повне фіаско змушений визнати і головний натхненник гучної акції – один із лідерів об'єднання «Самопоміч» Семен Семенченко. К сожалению, на первом этапе блокады добились легализации блокады, но не вернул Путин пленных. Если мы будем исходить из тех целей, которые заявлялись, когда была объявлена первая блокада, блокада ни одна из этих целей не достигнута. То есть ни с политической точки зрения, да, ни с военно-политической, если брать. Это чистой воды популизм. То есть если ты заведомо знаешь, что ты не выполнишь обещания, они все-таки не глупые люди, они понимали, что никто пленных освобождать не будет, то это чистой воды популизм, это умышленный обман людей был. Вони з красивими лозунгами возглавили красиве движення, яке заведомо ні к чому не приведе. Ще однією вимогою блокувальників було припинення бойових дій. Мовляв, без товарів з України польові командири так званих ЛНР, ДНР зменшать кількість атак. Що стосується прекращення бойових дій, вони не прекращались ні на день, не прекращаються до сих пор. Тому що це вопрос політики, вопрос конфлікту, фактично війни України і Росії. І тут вот эта мелочь, блокада Донецька, вона нічого не рішала. Кінець кінцем широко розпіарений політичний тиск на самопроголошені республіки чимало нашкодив країні. З 1 березня 2017 року так звані ЛНР та ДНР запровадили власне управління на українських підприємствах, що працювали на тимчасово окупованих територіях. Іншими словами, вся продукція і податки пішли до внутрішніх бюджетів самопроголошених республік. Не стоит объяснять хитростью то, что вполне объясняется глупостью. В каком-то смысле инициаторов блокады были эффективно использованы, разыграны в темную российской стороной и ДЛНРовской стороной. Загалом на непідконтрольній території залишились близько 4 десятків потужних підприємств, зокрема такі промислові гіганти, як Харцизький трубний, Єнакіївський коксохімічний та металургійний заводи, Алчевський медкомбінат, Комсомольське рудоуправління, шахта «Комсомолець» Донбасу, «Краснодонвугілля», «Ровенькі», «Свердлов», «Антрацит» та багато інших. Є загроза того, що зробили з іншими підприємствами. Шахти затоплять, вирізавши металобрухт, і підприємства також пустять під ніж. І коли ми повернемо цю територію, ми повернемо, зайдемо в пустку. І нам насправді потім, після повернення, дуже довго прийдеться відновлювати економічний потенціал Донеччини. Моя чітка позиція, як громадянина, як губернатора, в тому, що не можна блокувати, ми повинні максимально не відталкувати людей, а підтягувати максимально к себе, щоб швидше все-таки прийти к міру. У мене просте запитання до Семенченка, Парасюка та інших організаторів блокади. Коли через ваші дії зупиняються найбільші підприємства в Україні? Коли через ваші дії сотні тисяч українців залишаються без роботи і зарплати? Коли через ваші дії третина областей країни залишиться без світла і тепла? Коли через ваші дії Україна недоотримує 2 мільярди доларів експортної виручки і мільярди податків до бюджетів, то кого ж ви, хлопці, блокуєте? Українців чи окупантів?
Із допису в соцмережі Олега Ляшка, народного депутата, лідера фракції Радикальної партії. Я вважаю, що це була блокада України, а не блокада так званих окупованих територій. Бо яка може бути блокада, коли з того боку границя відкрита і в них все було повністю в порядку. Потім виявилося, вони спрацювали паралельно і це використали, щоб безкарно в міжнародному плані, в санкційному плані забрати наші підприємства. Розпочата у січні поточного року вугільна блокада на Донбасі призвела до втрати 1% економічного зростання України. Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України, з виступу перед колективом комбінату «Азовсталь» 1 червня 2017 року. Проте кричуща неефективність акції та заподіяні державі фінансові збитки не зупинили штабу блокади. Наступна мета – припинити діяльність російських підприємств на території України. Підприємства російські, які сьогодні мають 50% і більше російського капіталу, які дійсно впливають на економіку України. У переліку кількадесят підприємств, зокрема, «Запоріжжя-трансформатор», «Миколаївський глиноземний завод», «Луганськ-тепловоз», мережа автозаправних станцій, банки «Обленерго» і навіть компанії, що надають послуги мобільного зв'язку. Відомі всі нам оператори «Київстар» і МТС. Наразі в Україні активно працюють 40 мільйонів сім-карток цих операторів, а отже забезпечують зв'язком більшість громадян. Можна лише здогадуватись, які соціальні наслідки матиме атака на технічні офіси компаній. Ба більше, так званий штаб блокади не гребує офіційно користуватись мобільним номером від ненависного оператора «Київстар» із кодом 097 на початку. А безпосередньо сам Семен Семенченко та його помічниця обслуговуються у ворожому їм МТС «Водафон». Попри широке анонсування списків компаній із російськими власниками, тиснути організатори чомусь почали на суто українське підприємство. Бурштинська ТЕС повинна бути відібрана зі сторінки в соцмережі штабу блокади. Перша вимога штабу – так звана націоналізація Бурштинської теплоелектростанції. Ми бачимо как бы, продовження цієї блокади вже навіть не в зоні проведення АТО, а ми бачимо в глибокому тилу на западі України, коли господин Семенченко заявляє про те, що ми зараз націоналізуємо Бурштинську ТЕС. Заблокувати просто, захопити, зайняти чи націоналізувати. Просто потім ми заплатимо за це досить грубі мільярди. Що ж це за підприємство і чому саме воно стало ласим шматком для Семенченка? Бурштинська ТЕС – теплова електростанція, розташована у місті Бурштин Івано-Франківської області. На перетині ліній електропередач України, Угорщини, Румунії та Словаччини. Входить до складу ПАТ «Західенерго», 25% якого належить державному НАК – енергетична компанія України. Близько 71% – компанії ДТЕК. Одна з найпотужніших станцій країни забезпечує теплом та світлом 3 мільйони споживачів трьох областей Західної України. Станом на 1 травня 2017-го потужність 2351 мегаватт. Генерується 12 енергоблоками. Лише один блок повністю живить енергією місто Івано-Франківськ. На підприємстві працює майже 2000 осіб. Напередодні журналісти інтернет-видання «Цензурнет» запитали в Семена Семенченка, чи буде він ініціювати перевірки Антимонопольного комітету і Фонду держмайна на цьому підприємстві. Нардеп відповів, Бурштинську ТЕС просто заберуть. Вы будете инициировать проверки антимонопольного комитета и фонда госимущества на этом предприятии? Мы его заберем, просто заберем физически. Заставим правительство забрать его в госсобственность. Как это? А вы посмотрите. Сразу вцепились Семенченко конкретно в Бурштинскую ТЭС, в Ивано-Франковскую область. А его однопартиец, народный депутат Войцицкая, вцепилась в... Все «Західенерго». Это воспринимается, во-первых, не иначе, как рейдерство. Український кримінальний кодекс суворо карає за діяння, які суд може визнати рейдерськими. Стаття 206. Протидія законній господарській діяльності. Протидія законній господарській діяльності вчинена організованою групою або службовою особою з використанням службового становища, або поєднана з насильництвом, небезпечним для життя чи здоров'я, або така, що заподіяла велику шкоду чи спричинила інші тяжкі наслідки, карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. Блокирует работу предприятия и тем самым вынуждает настоящих собственников либо сменить форму собственности, либо сменить акционеров, сменить учредителей, руководящий состав и так далее. Вот как раз эти действия, они и будут иметь в себе признаки состава преступления, предусмотренного статьей 206 прим. 2.
Рейдерство эволюционирует в новую форму – силовой передел собственности под партийными знаменами и патриотическими лозунгами. Из допису в соцмережі Кирила Сазонова, політолога. На можливі приховані інтереси заїжджих блокадників щодо бурштинської станції вказують і місцеві ветерани АТО, які повернулися з фронту. Розуміємо, що Бурштинська ТЕС приносить валюту, експортує електроенергію і не можемо відкидати якийсь бізнес-інтерес, якихось інших сил, які зацікавлені в тому, щоб використати цю ситуацію на свою якусь фінансову користь. Звідки ж така підвищена увага до станції на іншому від АТО кінці країни? Можливо, справа в тому, що Бурштинський комплекс – єдиний експортер української електроенергії до європейських країн. З 2002 року Бурштинська ТЕС відокремлена від об'єднаної енергосистеми України і працює в складі Бурштинського острова і паралельно з об'єднаною енергетичною системою європейських країн. Бурштинський енергоострів, на відміну від решти електромереж України, дозволяє експортувати українську електроенергію за кордон у Словаччину, Румунію, Угорщину та Польщу. В 2016 році експортні поставки відновлено на рівні 152 мільйони доларів. Примітно, що нещодавно керівна компанія Бурштинської станції уклала вигідний зовнішній контракт, завдяки якому державний бюджет поповниться твердою валютою. В кінці марта госкомпанія Молдови «Енергоком» підписала з «Детект Трейдинг» контракт на поставку електроенергії в Молдову на період з 1 апреля 2017 года по 31 марта 2018 года по ціні 50 доларів 20 центів за 1 мегаватт-час. І з 1 апреля «Детект» почав експорт електроенергії в Молдову зі статті «УНІАН» від 29 травня 2017 року. Якщо ми зберігаємо репутацію хорошого поставщика, надіжного партнера, и будем развивать свою генерацию, то это гораздо лучше, чем продавать зерно или сырье. То есть очень перспективно, и, видимо, не только нынешние владельцы понимают перспективность этого бизнеса, понимают еще другие игроки. Компанії-сателіти російського РАО ЄС уже не перший рік прагнуть отримати контроль над Бурштинською ТЕС, аби імпортувати власний струм до країн Європи, зокрема й Молдови. Тож на чию користь можуть зіграти дії нардепа від «Самопомочі» Семенченка? Всі дії, які завершались при першій блокаді, да, так називаємо активістами, і ті дії, які можуть бути завершені зараз на Бурштинській ТЕС, іначе як діями в пользу Російської Федерації не назовеш. Але що станеться в разі рейдерського нападу на станцію та зупинки поставок струму до європейських споживачів, які платять у валюті і вчасно? Невыполнение контрактов по поставке электроэнергии странам Европейского Союза, оно повлечет за собой претензионные иски. Украина может готовиться к арбитражам. Европейцы не понимают, что такое там форс-мажор в виде народных депутатов, которые могут захватить новую электростанцию. На думку спостерігачів, ідея експропріації прибуткового підприємства виникла не зараз. Заявам Семенченка передували тривалі продумані дії його однопартійців. Вокруг этой электростанции шли судебные баталии почти год. То есть некая компания заявляла о нарушениях при продаже акций, прошли все суды, проиграли, все осталось как было. Потом собирали в Верховной Раде, Войцицкая же собирала заседание какой-то комиссии по этой же Бурштинской ТЭС. И тоже, поскольку все суды прошли уже, комісія закрила свою роботу. Отже, анонс силового захоплення електростанції, схоже, є фінальною стадією великої операції з переділу приватної власності в державі. Ми говоримо Семенченко, говоримо Войцицька і підрозуміваємо, що за цим стоїть фракція. Коли йде боротьба за крупний об'єкт, серйозний, там завжди за цим стоять якісь серйозні люди і серйозні гроші. Зараз почався от такий же прямий шантаж, що ми це просто фізично заберемо і віддадимо. Натомість один із лідерів «Самопомочі» такий інтерес до ТЕС пояснює виключно турботою про колектив станції. Робоча група почала з Бурштинської ТЕС, бо в лютому 2017-го у розпал блокади там проходили мітинги робітників з вимогами повернення ТЕС в державну власність. Із допису в соцмережі Семена Семенченка, народного депутата, фракція партії «Самопоміч». Та чи були лютневі акції працівників станції стихійними? Чи, можливо, людей підбурили деякі зацікавлені особи? За дивним збігом 22 лютого у самий розпал блокади на Донбасі на Івано-Франківщину прибув лідер однієї з новостворених політичних партій Міхаїл Саакашвілі. Слава Богу, що сьогодні прийшли телекамери.
і ми будемо працювати вместе. Звісно ж, відомий за телекартинкою політичний персонаж зібрав у Бурштині чимало людей. І, звісно, вже у притаманній йому манері почав сипати викривальними промовами. Людей сокращати і ще далі будуть сокращати. Скорочен на станції не було. Люди, якщо звільнялися, звільнялися за власним бажанням, або поза згодою сторін, або з виходом на пенсію. Якимось примусових скорочень, яких наказів про скорочення такого не було. Отже, штат станції не скорочують. То чому ж прибулі політики так наполегливо повертаються до цієї теми? Тут опять політики примісь. Потому что опять попіариться, опять пошуміть. Но прежде всего речь идет о каком-то коммерческом переділі. Але хто найбільше може постраждати від такого переділу власності? Якщо станція не буде працювати, припинять роботу підприємства. Постраждає перш за все соціальна сфера і 3 мільйони населення, яке забезпечує ТЕС електроенергією. Богдан Гетьман, головний інженер ДТЕК Бурштинська ТЕС. Якщо людина в своєму житті не знає лампочку закрутити, а хоче впливати на об'єднану енергетичну систему, то це те саме, що мамка обирається з гранатою. Очевидно, що від стабільної роботи станції залежать не лише тисячі працівників та їхніх сімей, а й усі мешканці Бурштина. Бурштинская ТЭС – это градообразующее предприятие. То есть в городе проживает, если я не ошибаюсь, порядка 25 тысяч человек, на станции работают 2 тысячи. Юрію 34 роки. З них 15 працює на Бурштинській станції. Він спеціаліст із техобслуговування і ремонту електричних двигунів. Знімальну групу проєкту «Слідами» запрошую додому, аби розказати про життя і познайомити з родиною. Ми познайомилися на вулиці, ми двоє чекали результатів екзаменів. Дружина Уляна теж працює на ТЕС, провідним фахівцем у відділі управління персоналом. З Юрієм мають сімейну традицію – щоранку чоловік варить дружині каву. Жінка завжди каже, вариш дуже добре каву, ну я це розумію. І ну, практично завжди каву ліжко мусить бути. Доньці Олені 11. Вона відмінниця в мене. Ми в 4 класі здавали екзамени, вона всі екзамени на 12 здала. Дохід родини – це зарплати Юрія та Уляни на Бурштинський ТЕС. Отримують гроші вчасно. Скільки саме, не зізнаються. Мовляв, інформація конфіденційна. Але про оклади знає керівник підприємства. Середня зарплата на станції – це 10 700. Ну, зрозуміло, що це не зарплата самого нижнього працівника, це рахується середня зарплата. 10 700 гривень. А згідно з офіційними даними Державного комітету статистики, середня зарплата в Україні 6 659 гривень. Тобто на Бурштинський ТЕС оплата праці у понад півтора рази більша, ніж по країні. Виходимо з того, що маємо. Завжди так було. І розраховуємо на те, що маємо. Дасть Бог. Буде більше, дасть Бог, буде менше. Ну, то, що маємо, ми з того рахуємо. Я вже така прожити міру своїх можливостей. Ну, якщо ми працюємо далі, значить нам добре. Вони хочуть нормальних речей, вони хочуть годувати свої сім'ї, вони хочуть мати відповідну заробітну плату, вони хочуть мати соціальні нормальні умови. А ще Юрій час від часу полює, має двох мисливських собак. У вільну годину господарює на подвір'ї. Ми на Західній Україні всі господарі. Я вважаю, що в мене має бути така як альтанка літня, от, тераса, де я можу в літі посидіти, випити з друзями доброї, хто кави, хто чаю, хто пива, хто і щось міцніше, от, з'їсти кусочок шашлика смачного, от, ребер піджарених. Ну, це суто моя мрія. Оце, зараз це будується моя мрія. Якщо захоплюють Бурштинську ТЕС, вона зупиняється. Автоматично люди втрачають роботу, автоматично немає зарплати. Крім того, зупиняється електроенергія в Західній Україні, зникає. Протистояти розбурхуванню ситуації в рідному регіоні готові й місцеві ветерани АТО. Можу запевнити, що ми не допустимо ніяких провокацій на території Івано-Франківської області. І ми за те, щоб не переносити все те, що ми побачили на сході, сюди, і щоб люди тут жили, в принципі, спокійно. Чітка позиція Ради ветеранів Бурштина. Я знаю про АТО, це не підтримувати ніякі войовничі збройні тут сутички. Ще одна претензія, яку блокадники висувають акціонеру Бурштинської ТЕС компанії ДТЕК, мовляв, не виконує інвестиційних зобов'язань. Он не выполняет своих инвест-обязательств, что является правовым основанием для расторжения договора. Семен Семенченко, народный депутат фракции партии «Самопомощь», в интервью выданию «Цензорнет» 25 травня 2017-го.
Але що саме криється під економічно-юридичним терміном «інвестиційні зобов'язання»? Розібратись допоможе фінансист Андрій Нестерук, який досліджував міжнародні ринки капіталу. Коли відбувалася приватизація підприємств, інвестор, той, хто власне купує під час приватизації підприємства, він підписує інвест-зобов'язання. В цілому це в себе включає вкладання певної суми грошей в ті чи інші напрямки. Звичайно, дуже важлива для інвестора частина – це нові інвестиції, розвиток підприємств. Від 2012 року в реконструкції, модернізації, всі види ремонтів компанія вклала в Бурштинську ТЕС понад 180 мільйонів доларів. На станції триває капітальний ремонт енергоблоку номер 1. Поточні ремонти 5-го і 9-го енергоблоків. До кінця року заплановано середній ремонт 11-го енергоблоку та поточні ремонти ще на 8 блоках. Вартість робіт – понад 510 мільйонів гривень. Готуючись до зими, керівна компанія додатково інвестувала 1 мільярд 100 мільйонів гривень у реконструкцію блоку номер 10, завершення якої заплановано на грудень цього року. Як такі інвестиційні зобов'язання, які були основними, це було проведення реконструкції, модернізації, збільшення навантаження станцій, а також використання українського вугілля. Зокрема, якщо брати реконструкції у нас проводилися всі згідно графіків, які були затверджені Міністерством палива та енергетики. Згідно з законом, за виконанням взятих інвесторами під час приватизації зобов'язань має стежити Фонд держмайна України. І контрольний орган жодних претензій до ДТЕК не має. Ані по закупівлі вугілля, ані по створенню нових робочих місць, ані щодо модернізації устаткування і реалізації екологічних проєктів. Ті обов'язки, які записані сьогодні, в крайній мірі, по даним за предыдущі періоди, всі виконуються. Партія «Самопоміч» на словах декларує про європейський курс, але на ділі народний обранець ставить під сумнів ключову європейську цінність – недоторканність приватної власності і подальші інвестиції в економіку нашої країни. Із заяви компанії ДТЕК. Час розглянути наступний пункт претензій мітингарів-блокувальників. За фактом незаконного конкурсу на продаж «Західенерго» в 2011 році має бути порушена кримінальна справа. Із допису в соцмережі Семена Семенченка, народного депутата, фракція партії «Самопоміч». Народний депутат, єдиний інструмент, який він має саме для того, щоб юридично на це вплинути, це подати депутатський запит, власне, в певні органи. У господина Семенченка є справа законодавчої ініціативи. Да, он может корректировать, как бы. У господина Семенченко есть возможность обратиться к кабинету министров. То есть есть масса правовых инструментов для того, чтобы решить эту проблему, если у господина Семенченко есть подозрение. Все остальное, извините, это самоуправство. В данном случае, чем господин Семенченко занимается последние полгода. Тут можно совмещать, это Украина, то есть тут политика и экономика сплетаются достаточно тесно. С одной стороны, ребята будут эксплуатировать эту идею, героически противостоять мифическим российским инвесторам, которых там нет. А с другой стороны, они окажут кому-то неплохую услугу. Кому-то это кому? Ну, кому-то это тому человеку, который стоит за той компанией, которая судилась, бизнес-инвест, она называется, которая судилась с Західенерго. Але яку саме тіньову людину має на увазі експерт? І що відомо про бізнес-інвест? Юридична адреса інвестиційної компанії «Бізнес Інвест» дивним чином збігається з адресою культурно-ділового центру «Мінора», що в місті Дніпро. Офіційний сайт цього відомого закладу повідомляє, кому належить ідея його будівництва. Ідея створення такого унікального об'єкта, як центр «Мінора», а також повна реалізація проекту стала можливою благодаря президенту Дніпропетровської єврейської общини Геннадію Борисовичу Боголюбову і президенту Об'єднаної єврейської общини України. України Ігорю Валерійовичу Коломойському. Ми спробували відшукати офіс компанії. Так далі. Вона бізнес-інвест нужен. Інвест. Ви лучше наберіться про сьогодні. І як він лучше подати через Ліфбенд? Ви говорили? Да ні, не говорили, у них телефон не відповідає. У будівлі «Мінори» навіть табличка висить із назвою «Бізнес-інвест». Але про реальне розташування офісу ніхто не знає. Скажіть, будь ласка, там просто буде вказано на першому вказателі или ФДБ, а здесь вот не указано, то есть непонятно, на какой этаж поднимается. А ось що пише авторитетне видання «Економічна правда» про можливих кінцевих власників таємничої компанії, яка довго судилась із ДТЕК «Західенерго». «Бізнес-інвест» був зареєстрований на низку кіпрських і віргінських компаній з групи «Приват» Ігоря Коломойського. Зі статті видання «Економічна правда» 22 лютого 2016-го.
та ж таки економічна правда повідомляє і результати судової тяганини 2015 року. Бізнес-інвест тоді програв. Госпсуд Києва 24 квітня відмовив компанії «Бізнес-інвест», яка входить до групи «Приват» Ігоря Коломойського, про визнання незаконної приватизації в 2011-му 45,103% енергогенеруючої компанії «Західенерго», переможцем якої став холдинг ДТЕК. Зі статті видання «Економічна правда» 12 травня 2015-го. Одна вимога штабу блокади – перерозподіл акцій Бурштинської ТЕС. Семенченко не приховує планів щодо подальшої долі підприємства. Забрати це фонд непосредственно назад за невыполнение инвестиционных зобов'язань и после этого распределить акции часть местной громаде, часть государству, часть работникам. А хтось запитався державу перш, чи вона може сьогодні в цих умовах непростих, воєнних умовах, економічних непростих умовах, на міжнародному ринку непростих умовах утримати таке велике підприємство, як Бурштинська ТЕС, одна із генеруючих станцій. І друге, а чи хтось запитався людей, цих самих людей, чи готові вони завтра працювати на державному підприємстві, припустимо, пофантазуємо, Бурштинська ТЕС, з мінімальною заробітною платою в 3200. Це саме така заробітна плата сьогодні є в державних підприємствах. Середня зарплата на станціях – це 10700. Щодо висловлювань Семенченка, якщо б він був з Івано-Франківська чи Бурштина, я б зрозумів його позицію і ці висловлювання. А так – ні. Не треба тягнути війну сюди. Андрій Фармуга, секретар міської асоціації учасників АТО. На сьогодні не можна ніколи прикриватись красивими гаслами і займатися захопленням підприємств. І взагалі, якщо є якісь претензії, якісь питання, їх треба, щоб вирішували фахівці, а не різні недолугі люди. Крайнім оказується український народ. Чому центральна площа невеличкого прикарпатського Бурштина стала головною сценою заїжджих зірок? Їм потрібен якийсь піар, вони піаряться на цьому. Та хто саме вирішив руками Семенченка перенести проблеми Львова до безпроблемного Бурштина? У них проблеми, у них повний город мусора, садовий не справляється. Семенченко стоїть чітко на основі нашого законодавства. І чи дійсно зарплата у 10 700 гривень є замалою для Прикарпаття? 3200 маю, 3270. Тут хто на станції робить, там трошки інакше не зарплата. Дивіться, рівно за тиждень спеціальний репортаж «Слідами блокади», частина друга.